Зробити бодай крок без сторонньої допомоги Максим не може всі свої 13 років. У хлопця ДЦП. Діагноз лікарів встановили йому в 10-місячному віці. Народившись передчасно, дитина потрапила в реанімацію, а потім 2 місяці провела у відділенні патології новонароджених. І виписували нас домой з таким списком лікарств. По часам треба було все це заливати. Ну, в общем, це дуже все було тяжело. Ну і потім, да, масажі постійні, УЗІ там, вот, і голови, і ножик, все це ми смотрели, все вроде би нічого, но масажистка стала замечати, там 8-9 місяців він не садиться сам, тільки вот в подушках ми сиділи, він сидів так самостійно, не мог сісти і встати не мог теж. Почувши від лікарів про діагноз, Анастасія не хотіла вірити, що це сталося з їхньою дитиною. Зібравшись із силами, батьки почали боротьбу. Одеса, Хаджипі, там санаторій, теж туди раз 8-10 їздили. В Київ, Берсеніво, Донецьк. Тобто везде, де тільки можна. Почему-то таке було впечатлення, що от зараз це точно поможе. І родственники наші завжди теж, як ми приїжджали, ну що, пішов, ну що, почав ходити. Так, ну. І коли-то врач нам так немножко нас опустив на землю і сказав, ви ж розумієте, що ну, нет волшебної таблетки ніякої, нічого, просто треба займатися упорно. І тоді буде результат. Реабілітації заняття дійсно дають невеликий, але прогрес. Та 2 роки тому у Максима почалися проблеми з колінними суглобами. Він переніс 4 операції. Відтоді хлопець вимушений ходити в спеціальних ортезах. Зараз важливо всіляко тренувати кінцівки. У нього тренування виходить 2 рази в тиждень з реабілітологом. І зараз от ми стали ходити в басейн, нас взяли в інвоспорт. Паралімпійську групу, да, і він 4 рази в тиждень у нього тренування в басейні. Теж дуже здорово. Поплив на 7-му занятті сам. Я взагалі не вірила до сліз. Сьогодні хлопець відвідує школу, має багато друзів, активний у соцмережах і мріє опанувати IT-професію. У досягненні багатьох цілей йому заважає хвороба. На питання, що дається найважче, відповіді немає. Я не знаю. Я вже все пройшов стільки, так що я не знаю. Окрім регулярних тренувань, кожні 3 місяці Максим має проходити тривалу реабілітацію у різних центрах. Лише за одну з урахуванням проживання і харчування доводиться платити близько $1000. У родини, де виховується 2 синів, таких коштів немає. Грошима на лікування допомагають благодійники і небайдужі люди. Надія на них і цього разу. Невдовзі на хлопця чекає ще одна реабілітація в одному зі столичних центрів. Її вартість майже 19 тисяч гривень. Там іпотерапія, і ми тут спробували у нас в місті іпотерапію, ну там от прям з упражненнями. Тут как бы просто у нас катають на лошадках, а там з упражненнями у нього є результат, у нього, ну, улучшається сразу ходьба, осанка, і от ми хочемо попробувати, а от іменно крок за кроком, теж дуже хороші розробки там. Бачити сина здоровим – єдине бажання Анастасії. Та й сам Максим більш за все мріє зробити нарешті свої перші кроки. Первым делом я б, наверное, пошел бы и обнял маму. Якщо вам не байдужа доля Максима і ви можете допомогти у зборі коштів на реабілітацію, перейдіть на сайт благодійного фонду «Щаслива дитина» DTZP.UA. Оберіть розділ «Як допомогти», далі «Допомога важкохворим дітям». У матеріалі про Максима Фітіскіна перейдіть у кінець сторінки, натисніть «Пожертвувати» та заповніть відповідну форму. І пам'ятайте, будь-яка сума здатна наблизити хлопця до його мрії. Марія Маракеляну, Олег Мовчанюк, ТВ5.